Христос Воскрес! В цю другу неділю травня традиційно український народ відзначає День Матері. І це для усіх нас є доброю нагодою для того, щоб вшанувати матерів України. Сьогодні від імені синів і дочок, дітей України, я хочу сказати нашим матерям: «Мамо, дякую! Дякую за дар життя. Дякую за те, що відкрила для мене цей світ. Мамо, дякую за те, що навчила мене вірити в Бога і відкрила переді мною світ невидимий, відкрила мені дорогу теж у життя вічне». Сьогодні материнство і в Україні, а теж у цілому світі є зранене. Часом сьогодні дар материнства, який посилає Господь Бог жінці, дехто вважає тягарем. Багато хто сьогодні під тиском сучасних ідеологій, які руйнують сімейні цінності, втікає від материнства. Вважає його чимось, що поламає його земну кар'єру, чи зруйнує особисте щастя. Тому сьогодні хочу подякувати усім українським матерям, які сприймають дар життя своїх дітей як великий, найвищий дар, який Господь Бог вам посилає. Дякую вам, матері України, які не боїтеся викликів і складнощів вашого материнського покликання і щедро відкриваєте своє серце, свою душу для своїх дітей. Даруйте самих себе своїм дітям. Сьогодні в Україні материнство є зранене війною. Тому сьогодні схиляємо в пошані голову перед матерями, які втратили своїх дітей на війні. Тих, які сьогодні оплакують своїх синів і дочок, яких віддали уже у руки Небесного Отця і нашої Небесної Матері Марії. Вас сьогодні хочемо обійняти нашим теплом, нашою молитвою, нашою підтримкою. Сьогодні особливо хочемо обійняти молитвою тих наших матерів, які із сльозами на очах прощають своїх синів і дочок, які вирушають на фронт захищати свою батьківщину. Сьогодні хочу особливо молитися за тих матерів, які щоночі вмиваються сльозами і вимолюють у Господа Бога можливість порятунку для їхніх синів і дочок, які в полоні або зникли безвісти. Нехай Господь Бог сьогодні благословить кожну українську маму. Вітаючи вас, дорогі матері, з цим днем, ми молимося до Господа Бога словами нашого великого Кобзаря: «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі». Нехай ця спільна молитва за українську матір буде нашою вірою в перемогу України. Зі святом тебе, українська мамо! Христос Воскрес!